Давайте ще раз подякуємо оплесками нашим спікеркам і модераторці. Звісно, і запитання про холостяк, окрема подяка, тому що спостереження за шоу також потребують психологічної стійкості, і про неї ми будемо говорити найближчим часом. Психологічна стійкість українців і українок на сьогодні, це не секрет, стала феноменом для всього світу. І ця стійкість має зберігатися надалі за умови, що ми будемо про неї дбати. Під час нещодавньої зустрічі, яка називалася «Осмислення цінності та історії стійкості», що відбулася з нагоди місяця обізнаності про ментальне здоров'я цього року, перша леді України Олена Зеленська навела дані Міністерства охорони здоров'я, згідно з якими 77% українців і українок нині відчувають симптоми стресу та сильної знервованості. І це не секрет, чинників для цього у нас достатньо відверто. Серед емоцій переважають втома, це 46%, і напруженість, 44%. Усі ці показники свідчать про великий травматичний досвід, який вже впливає на фізичне та ментальне здоров'я нас, українців і українок. Забезпечуючи психологічну підтримку своїх працівників і працівниць, ми зберігаємо їхню продуктивність та благополуччя. Звісно, ми, я кажу про українські компанії та бізнеси. І під час наступної панельної дискусії давайте розглянемо ефективні стратегії та практики, які роботодавці можуть впровадити для підтримки своїх команд у складні часи. Для модерації цієї дискусії я запрошую Олену Гоноровську, організаційну консультантку і коучиню управлінців і команд з фокусом на усвідомлений розвиток ресурсності, тренерку, фасилітаторку, гештальт-терапевтку. Зустрічайте. Це мій мікрофон, та лишається? Так. Вітаю вас, колеги, дуже рада бачити. І я впевнена, що тема ментального здоров'я дуже близька всім нам, всім вам. І будемо говорити про те, що дійсно живе, актуальне і таке, справді близьке до тіла. І я рада запросити сьогодні до нашої розмови Лілію Дубас, директорку з персоналу компанії Тева в Україні. Це один з лідерів фармацевтичного ринку. Лілія? Доброго дня. Це я тут? Ага, так. Крістіна Логовська, практична психологиня, гештальт-терапевтка в навчанні, ком'юніті-менеджерка розмови. Розмова – це платформа, яка поєднує психотерапевтів і клієнтів. Так, дякую. Ольга Грабаньова, експертка Координаційного центру з психічного здоров'я Кабінету міністрів України. Вітаю, Ольга. І Марина Дудник. Марина очолює напрямок D&I, це Diversity and Inclusion в IT-компанії Intellias. Я дуже тішусь, що ми зібрали таку панель, насправді, в якій є і представники бізнесу, і представники науки та психології, зокрема, щоб подивитись глибше на ці процеси, і держави, і зможемо подивитися цілісно на те, як працює система у відношенні до конкретної людини. І перше питання, на яке б хотіла почути відповідь від кожної з вас, це питання, яке насправді досить часто чую, яке неоднозначне, воно таке, знаєте, більше, мабуть, філософське, але тим не менше важливо мати свою відповідь. Як ви вважаєте, де проходить оця грань між відповідальністю за власне особисте здоров'я людини, зокрема і ментальне здоров'я, і тієї організації або тієї держави, до якої вона належить? Є система, яка працює, а є людина. І дуже часто тут можуть бути якісь маніпуляції, якісь, знаєте, по-різному можна на це дивитись. От ваша думка, ваша позиція, як відмежувати, як чітко зрозуміти, в що вкладатись нам, як з точки зору бізнесу, з точки зору держави, будь-якої організації? Давайте почнемо по порядку. Лілія. Включено? Мене чути? Так, вже чую. Доброго дня всім. Я поділюся відповіддю з точки зору бізнесу, як ми це бачимо. Я б сказала, що грань відповідальності є в відповідальності. Тому що, коли ми говоримо про ментальне здоров'я, роботодавець що може зробити в даному випадку? Допомогти, надати інструменти. Але роботодавець не може взяти за себе відповідальність ту, яку має нести конкретний співробітник або співробітниця за своє ментальне і фізичне здоров'я. Наприклад, якщо ми пропонуємо медичне страхування і в пакеті є чекапи,
Ми не можемо змусити людину кожного року ходити на ці чекапи. Ми надаємо можливість сходити, а далі людина самостійно вирішує, чи хоче вона використовувати цю можливість, чи ні. Так само і з ментальним здоров'ям. Хтось вбачає в цьому важливість. Наприклад, я дуже за це, я дуже це підтримую, і ми насправді багато для цього робимо. Але є і та частина людей, які говорять, що ми справляємося самостійно, нам це не так важливо. Тому з точки зору роботодавця ми однозначно маємо звертати на це увагу, ми маємо готувати такі програми, ми маємо підтримувати і підкреслювати, в принципі, важливість цього. Далі це вже питання співробітників, чи готові вони це сприймати, і чи готові вони залучатися в ці програми, і чи вбачають вони, що конкретно для них це може допомогти. Ну, така доросла, знаєте, позиція дорослий, для того, щоб цей діалог був максимально ефективним. Я можу продовжити з вашого дозволу. Теж варто говорити, і всім відома така чотиристороння відповідальність за психічне здоров'я людини. В першу чергу це, звичайно, людина, це її оточення, це рідні наші, близькі, друзі, це роботодавець, компанія, в якій працює людина, і безпосередньо це держава. З точки зору бізнесу, що варто сказати? Для мене, як для координаторки напрямку різноманітності та інклюзивності, таким базовим є, звичайно, це таке забезпечення базової психологічної безпеки в компанії. В першу чергу ми кажемо про певні політики, щоб людина розуміла, і наш спеціаліст, вони знали, що компанія забезпечує певні політики, в тому числі які попереджають будь-які прояви дискримінації в компанії. І так само, що компанія надає певні канали, в тому числі анонімні, за якими можна звернутись і повідомити про будь-які ситуації, які суперечать або політикам, або людині взагалі некомфортно, щось відбувається не так. Безперечно, це такі базові принципи, про які ми кажемо, це заробітна плата, тому що для нас дуже важливо розуміти, що це все стабільно відбувається, не переживати за щось, що ми можемо забезпечити і нашу сім'ю, і наше дозвілля. І так само ми тут кажемо про, якщо це робота не в гібридному, не в ремоут форматі, робота в офісі, це базові такі умови безпеки роботи в офісі, і в тому числі, як колеги згадували ще на попередній панельній дискусії, це так само доступний простір для того, щоб можна було комфортно себе почувати, щоб це простір був без будь-яких бар'єрів. Потім вже, звичайно, це певний бенефіт-пакет, який пропонує компанія, в тому числі це певні тренінги, або це певний бонус, який може обрати людина, це mental health. Наприклад, у нас в компанії є такий пакет, це 8 сесій з психологом, з психотерапевтом, який можна обрати, але це теж на вибір. Тобто тут якраз іде ця межа, людина обирає, або наразі вона не має в цьому потреби. Але задача організації, задача бізнесу, задача компанії проінформувати всіх і говорити про те, що компанія підтримує цю тему. Ми боремось зараз з цією стигматизацією, тому що, на жаль, вона на сьогодні все ще існує. Що ментальне здоров'я – це така тема, яку обходять ще досі, але ми вже, як на мене, то ми вже дуже так спрогресували, і на сьогодні цей прогрес, він саме забезпечується тим, що про це говорять. І це дуже важливо. І саме тому важливо лідерам в компанії, лідерам команд транслювати це, транслювати всередині компанії, транслювати назовні, що це тема mental health є частиною корпоративної культури компанії. Що компанія не просто комітиться і каже, що це у нас є в наших принципах, в наших цінностях, є питання людина понад процесами. Дуже важливо, щоб ці такі слова, вони реалізовувалися ще на дії так само. Щоб люди розуміли, що компанія не просто говорить, а вона втілює, активно показує певні практики, і це все імплементовує життя, і відбувається така оця довіра, і формат відкритого діалогу між працівником і між компанією, між бізнесом. Я тут трошки почну з статистики.
десь приблизно 80% українців сьогодні можуть впоратися, за даними експертів, самостійно з питаннями ментального здоров'я. Проте лише 9 готові звертатися по допомогу з них. Але впоратися ці 80% можуть лише за умови того, якщо турбота про ментальне здоров'я стане щоденною звичкою, так само, як ми вранці хтось п'є каву, хтось чай, і це для нас звичка, про яку ми не задумуємося. Тобто тут і частина психоедукації, про що вже було сказано, певна стигматизація щодо звернення до психологів. Але з іншого боку, немає на меті заохотити кожного українця сьогодні звернутися по спеціалізовану допомогу. Насамперед тут треба говорити про те, щоб людина долала внутрішні бар'єри, розуміла, що це перш за все для неї і про неї. І як в літаку, спочатку маску на себе, потім на того, хто поруч. Якщо так більше спуститися до простого життя, от давайте просто під час ракетних масованих обстрілів, коли ми вранці збираємо себе, збираємось внутрішньо, збираємо свою родину, куди ми йдемо? Ми йдемо на роботу, правда? І ми там проводимо дуже багато часу. Що відбувається далі, коли ми приходимо в офіс? Ми всі сходимося десь на кухні, в якомусь місці. Починаємо говорити про прості речі. Як ми пережили, де ми були, на кухні, в бомбосховищі, в ванній кімнаті, як ми виносили дітей, як реагувала кішка, собака. Ми всі говоримо, ми виходимо і нам стає легше, правда? І от тут варто згадати не лише про спеціалізовану допомогу, а й про практики низької інтенсивності, коли абсолютно прості речі стають дуже помічними для людей. Якщо говорити в розрізі бізнесів і роботодавців, то створення просторів підтримки, де люди можуть спілкуватися, простори, в які заходячи, вони розуміють, що тут їх готові такі самі, за принципом рівний рівному співробітники, які, можливо, пройшли якесь додаткове навчання, послухати, виговоритися, поплакати, обійняти один одного, прожити цю історію і повернутися, то мені здається, що це вже є дуже помічним. І це не стосується високоспеціалізованої допомоги чи звернення вже з якимось певним психічним розладом. Тому, перш за все, межа абсолютно вона у відповідальності, повністю погоджуюсь з цією тезою, але якщо говорити про роботодавців, то тут ще варто звернути увагу на прості речі, які, можливо, на перший погляд здаються дуже простими для того, щоб допомогти. Так, багато було сказано, тому я не буду повторюватись, але хочу акцентувати тільки на тому, що про корпоративну культуру я почула. Що таке корпоративна культура? Це якраз ті цінності, на які спирається компанія, і вони такі інколи ефемерні, інколи тільки в рекламі застосовуються, тому що дехто не використовує, потім не спирається саме на такому звичайному спілкуванні, на оцих простих речах, якраз не доносять через ці прості речі. І важливо розуміти, що навіть через звичайні фідбеки, через те, що за що ми хвалимо, за що сваримо співробітників, це і є та корпоративна культура і ті рамки, які нам важливі для нашої психіки. Тому тут вже з психотерапії ми знаємо, що якраз сеттінг, якраз психотерапевтична рамка – це те, що впливає на ефективність роботи. І так само і тут в компаніях, коли мені зрозуміло, як робітнику, які в нас рамки, які правила, коли відпустка, коли перерва. Це мені допомагає насправді мати цю мотивацію, розуміти, куди ми рухаємося і куди я окремо як організм рухаюсь. І також ще хочу проговорити про оці межі, коли наскільки етично мені, як тімліду або керуючій такій особі, казати щось своєму співробітнику, коли я бачу, що він, наприклад, якийсь засмучений, або він вже на стадії вигорання, здається. Тобто мені так збоку може краще це видно бути, тому що коли людина вже у цій стадії, вона просто на автоматі робить свою роботу, вона вже знервована, роздратована, але вона це може не помічати, а збоку це помітно. І отут я би сказала таку суб'єктивну думку, що мені здається, все ж таки дійсно, особливо під час повномасштабного вторгнення, ми всі трошечки більш людяні, більше повинні спиратися на оці особисті такі емоції, реакції і
тут я вважаю за потрібним все ж таки від себе через я-повідомлення сказати, що ми бачимо, що здається, така ситуація, ти виглядаєш там трошечки знервовано або трошечки втомлено. Тобто поділитися своїм враженням без якоїсь оцінки, без якогось висновку, що з цим треба робити, просто дуже так обережно і лагідно проговорити. І мені здається, що це входить якраз в межі корпоративного спілкування також. Дякую, колеги. Так цікаво, як ніби наскрізною думкою через ваші відповіді пройшло те, що є якийсь ніби формальний, такий правильний, розумний розподіл, а є оцей людяний, який іноді буває трошки більш такий, менш конкретно прописаний, але такий, який впливає справді про те, як ми зустрічаємося, як ми обмінюємося, підтримуємо один одного. І справді це і про простір, про те, наскільки ми можемо, зайшовши в цей простір, в це поле, дійсно відчувати підтримку. Дякую дуже. Хотіла б почати, мабуть, такі глибше занурюватись в практику, почати говорити про бізнес. І я знаю, що буквально на днях на HR Wisdom Summit компанія Teva Україна отримала винагороду в номінації «Найкращі програми по підтримці ментального здоров'я». Дуже хотіли б почути про цю програму, що це за програма, можливо, якісь інші програми, які ви теж активно підтримуєте, розвиваєте. І тут же одразу, оскільки ми говоримо про бізнес, то скажіть, чи бачите ви результати, чи вимірюєте ви якось їх, і чи бачите ви, що це впливає? Так? Да, з радістю поділюся. Насправді, програма підтримки ментального здоров'я в Теві, вона досить таки комплексна, і вона не стоїть на місці. Тобто кожного разу ми знову ж таки розуміємо, що час іде, тренди змінюються. Мені, наприклад, дуже відгукується, я прямо, знаєте, всередині радію, що тренд візитів до психотерапевта, взагалі звернутися за цією допомогою, він дійсно набирає обертів. Тому що я пам'ятаю, ми в Теві говорили про це, мабуть, під час ковіду, десь 20-й, оце був рік, тільки пандемія почалася. І я пам'ятаю шок людей, коли я, в принципі, говорила тільки там цю ідею вголос. Люди на мене дивилися і так, та ні, ми не підемо, ми не будемо використовувати. Ми додали цю опцію в програму медичного страхування. З 330 людей на той момент звернулося 4. І то це не була постійна терапія, як прийнято там раз на тиждень або раз на 2 тижні. Це були такі точкові історії, коли вже дуже критично, друзі вже не дуже можуть підтримати, і коли людина вже казала, що там я не вивожу. От самостійно вже ніяк. При цьому до цього людина зверталася до невролога, і потім вже невролог, тобто через лікаря оцей шлях, тобто самостійної ось такої розуміння, що це важливо, не було. Тому, коли я сьогодні чую, як мої колеги говорять, прямо кожна підкреслила ось цей момент, для мене прямо це вау-вау, і я розумію, що цей тренд буде набирати обертів, і ми будемо працювати в цьому напрямку також. Якщо говорити про більш такі практичні історії, які вже діють і які показують вже свої результати, в Теві є програма ретриту. Ми так її назвали, дуже новомодне слово, воно дуже гарно запам'ятовується, і, в принципі, воно якось колегам зразу запам'яталося, і по-іншому його вже не назвали. Хоча ми, насправді, не робили нічого такого, щоб цю назву, прям, знаєте, як залучити когось, придумати класну назву, слоган. Ні, ця назва з'явилась на кава-паузі, і далі ось вона отак пішла в люди. Що це за програма? Якщо коротенька предісторія, то ми виросли і виховані в такій системі, де ми всі трудоголіки. Якщо трапляється якась стресова історія, то що ми робимо? Мені треба зібратися, мені треба працювати більше. Я ось цей весь стрес можу перекласти в роботу. І це дасть дуже класні результати. Але ось в цей момент ми трохи забуваємо про себе, що десь в якийсь момент хатинка може посипатись, щось може піти не так, і при наступній стресовій ситуації вже просто сил не вистачить впахувати більше. Ми спостерігаємо наразі це, я думаю, колеги це також підтвердять, бо от за останній тиждень
я все частіше від людей чую, що вже не витримують, вже не вивозять це. Да? Ось блекаути, там не за графіком вимкнули світло, у людей ще більший стрес. І це поки що якийсь більш-менш довгий час, наприклад, в Києві немає обстрілів. А якщо уявити травень минулого року, то додайте ось це все. І ось це питання, я не підтримую трудоголізм от в такому, знаєте, його ярому, як він є. Я не за це. Я за те, щоб подумати про себе, попіклуватись про себе, і щоб роботодавець в цей момент людину підтримав. Тому що людина це оцінить, і результат потім буде ще кращим. Так і створилася програма ретріту, вона одночасно і проста, і дуже глибока. Тому що проста вона в тому, що це тижневий відпочинок разом з родиною в Буковелі. Просто тиждень поїхати і відпочити з родиною. Глибина її в тому, що це ось цей посил зробити паузу, поставити своє життя на паузу, трохи змінити картинку, трохи переключитись, подумати про себе і подумати про своїх близьких. Механіка була дуже проста. Потрібно було тільки погодження від HR, і треба було обрати дату, тому що, зрозуміло, ми не могли одразу розмістити всіх, тому були певні дати, коли ми могли це робити. І це все ж таки структурувало також і роботу HR і адміністративного відділу, які це підтримували. Що це нам дало? Які є результати? Ми це не міряли конкретними цифрами, тому що суть цієї програми в тому, щоб людина змогла відпочити. Тому що, може, ти візьмеш відпустку, знаєте, як, мені не подобається це слово, але от кадри, діловодство, ось це кадрове, да? 14 днів в рік обов'язково по законодавству треба взяти відпустку. Класно. І от моя колега Юлія постійно, може, ви візьмете відпустку? Ні. Я не можу. Людину неможливо замінити, як людина думає, поки вона не збереться в відпустку. Я не можу собі це дозволити, я не можу зупинити ці процеси. І ось воно, ось цей трудоголізм, він продовжується, а потім питання, куди ми біжимо. І чи взагалі ми зможемо добігти до тих результатів, які ми очікуємо. Тева – це фармацевтична компанія. Ми не можемо собі дозволити зупинитись. Ми підтримуємо лікарськими засобами пацієнтів в цій країні. Ми не можемо просто поставити це на паузу і дозволити собі, щоб наші люди почували себе не окей і не отримували необхідну терапію. Тому конкретних цифр не було. Ми збирали фідбеки для того, щоб щось додати або змінити, тому що протягом відпочинку була можливість, були в самому готелі, умовно, аніматори, тобто якась така дитяча кімната, діти збиралися разом, ми робили якісь майстер-класи, тобто якісь такі додаткові активності, щоб людям було цікаво. І, в принципі, якщо говорити про результати, окрім фідбеків, що це дало співробітникам? Перше, це їхня впевненість в собі, тому що люди відпочили, вони отримали більше сили, вони готові працювати далі і показувати класні результати. По-друге, це їхнє почуття важливості. Тобто, якщо і моя цінність. Якщо мені пропонують таку програму, якщо мене і мою родину пропонують вивезти на тиждень в Буковель, а ми розуміємо, що це гроші. Це не безкоштовна історія, і це справді великий бюджет, то людина відчуває свою важливість в цей момент. Мене цінують в цій компанії і хочуть, щоб я відпочив або відпочила. І по-третє, це ось цей момент, який я підкреслила, що просто поставити своє життя на паузу і трохи змінити картинку для того, щоб батарейку ось цю зарядити. Що це дало нам як роботодавцю? Знову ж таки, перше, це люди готові досягати більших результатів. Це напряму пов'язано з фінансовими показниками компанії. Більш мотивовані, більш натхненні люди працюють краще. І, знову ж, тут другий момент приєднується – це плинність кадрів.
Людина, яка відчуває себе цінним, важливим, відчуває підтримку, має певний острівець стабільності, що якщо, не дай Боже, щось трапляється, компанія мене готова підтримати, людина не захоче дивитися по сторонах. І, що для нас також в Україні зараз важливо, люди не захочуть виїжджати, тому що у них є тут підтримка, і якщо якийсь колапс, якийсь Армагеддон, щось стається, то вони цю підтримку отримують тут, по місцю, і не біжать за кордон. Ну, бренд роботодавця – це також зрозуміла історія, тому що історії про програму ширяться, про підтримку ширяться. На фармацевтичний ринок він, в принципі, дуже вузький, всі одне одного знають. Тому для нас це також підтримка нашої репутації і можливість залучати таланти, які приходять в компанію, які хочуть працювати і які хочуть бути залученими. Дякую дуже, дякую. Марина, спитаю вас, я була на сайті Intellias Well і побачила цю таку класну діаграму перша, там де я, інші і ми. І оцей вплив ментального здоров'я не тільки про себе говорити, а про те, як я впливаю на інших. Оця відповідальність за таку спільну, за ми. Вона дуже така потужна. І дуже цікаво почути, що робить Intellias в цьому напрямку. Так, дуже дякую. Це якраз наша платформа, яку ми запустили в цьому році, називається IntelliWell. І вона складається з 4 таких основних блоків. Це ментальне здоров'я, це фізичний простір, це спорт і це така соціалізація і belonging, якби приналежність. Да? Але перед цим хочу сказати такий момент, тому що колега згадала перед цим щодо оверворкінгу. Я просто на особистому прикладі хочу вам розповісти. Я людина, яка дуже грішить цим оверворкінгом. Я дуже за work-life balance, і я на цьому шляху, але я тільки на цьому шляху, скажімо так. І я згадую 2 роки тому, як я прийшла в Intellias і от розпочала свою роботу, там входжу в всі ці процеси, і бачу, що мої колеги вже офлайн, там о 17-й, о 18-й, і я думаю, може якась випадковість. Ця випадковість тижнями продовжується, я розумію, мені на вихідних ніхто не пише. Ніколи. Дуже рідко, коли у нас там щось дуже горить. І насправді для мене це було таким першим інсайтом. Я знала про класні бенефіти, проекти, ініціативи в компанії, але те, що це дійсно на практиці так і підтримується. Оверворкінг, він не підтримується, скажімо так, лідершіпом, він не підтримується керівниками команд, і таким чином всі розуміють, що це нормально, work-life balance – це ок, і коли ми кажемо те, що є ти, твоє життя, і ти будуєш роботу навколо цього свого життя. Так, повертаючись до нашої програми IntelliWell, щодо ментального здоров'я, що сюди входить в цей блок. Як я вже згадувала, що в нас є 8 таких сесій з психологом, з психотерапевтом, які колеги протягом року можуть використати. Також ми минулого року запустили таку масштабну mental health програму, в рамках якої провели 10 воркшопів, запрошували різноманітних експертів і говорили на тему ментального здоров'я, на тему, так як для українців, в першу чергу, це дуже, для нас це надзвичайно актуально. Так само говорили про крос-культурну комунікацію, тому що в нас багатонаціональна компанія, і на сьогодні вже більше 3000 працівників, і нам дуже важливий був цей момент і контекст крос-культурної комунікації. І це все було комплексно в рамках цих наших воркшопів, проєктів, які є в відкритому доступі. Ми теж колегам нагадуємо про те, що можна використовувати ці ресурси. Щодо просторів фізичних, я теж колега з МакПО згадувала про аудит інклюзивності. Ми минулого року запросили Доступну.UA, провели аудит інклюзивності наших просторів, офісів, вже втілили ці зміни в життя. Що надзвичайно важливо було, це залучати саме наших колег, які мають інвалідність, до того, щоб адаптувати ці простори. От у нас є в Києві колега, який користується кріслом колісним, і його крісло колісне, воно трошки ширше за стандартні параметри. І ми разом з ним проходили весь цей шлях його від моменту, як уклон інклюзивний його привозить, і ми з ним заходимо. І саме такий контекст теж
ці такі точкові проекти, ініціативи, вони кажуть, і для мене це дуже важливо, як я вже згадувала, що це не просто якісь політики, які є в тебе там на сайті, а які ти активно втілюєш в життя, і є оця комунікація, що ти напряму спілкуєшся з людьми і кажеш, що це відкритий простір. І ви можете ділитись, і ми тільки за, ви можете ділитись ідеями, ініціативами, і ці ініціативи будуть розглянуті. Також щодо фізичного простору, в нас є дитячі кімнати, що теж дуже важливо для батьків з дітьми. Ці дитячі кімнати в Київському, в Львівському офісі, де можна залишити дитину з нянею під наглядом. Цього року ми відкрили наші такі кімнати тиші, ми їх називаємо, теж в Київському, Львівському офісі, де можна просто або помедитувати, або там займатися йогою протягом робочого дня, або просто зайти, закрити двері і побути в тиші. Щодо ретриту, до речі, це щось схоже, але там на певний час ти можеш просто забронювати цю кімнату в офісі і відпочити. Щодо соціалізації, ми зараз, у нас є різні ресурсні групи, це такі спільноти в компанії, які теж підтримують цей формат такої комунікації всередині. Це як спільнота батьків, це спільнота жінок, у нас також є спільнота ветеранів на сьогодні. Це теж спільнота, в нас є такий книжковий клуб, і він дуже активний, і офлайн-зустрічі проходять, онлайн. Також це про спільноту, у нас є спільнота власників домашніх тварин, і так само це і зустрічі, і офлайн, і онлайн. І насправді це така потужна розрядка, вам не передати. Коли ми сидимо, у нас зустрічі, теж є такий формат, як інтелі-морнінг. Це зустрічі по п'ятницях за чашкою кави, де ми говоримо на різні теми. Колеги можуть просто розповідати про все, що завгодно. І це класно, тому що у нас останній раз це була зустріч, і всі були з домашніми улюбленцями. І це просто це супер потужно, супер круто. Так само ми проводимо в офісах активності, і що дуже важливо тут підмітити, на сьогодні для українців, я впевнена, що не тільки для мене, я не скажу, що це суб'єктивно, я знаю точно, що для моїх колег, дуже важливо цей такий момент залученості і підтримки нашої країни. Це участь в підтримці Сил оборони країни. І в нас це теж платформа дуже потужна. У нас є внутрішня фандрейзингова, краудфандингова така платформа в компанії, де ми збираємо на різноманітні на збори, на підтримку Сил оборони. І теж будь-які активності, які ми проводимо, вони наскрізно супроводжуються саме темою підтримки. Це і різні благодійні аукціони, і волонтерство. І ця така залученість, та корпоративно-соціальна відповідальність, свідомість колег, вона теж дуже потужна, дуже важлива, і вона нерозривно пов'язана з темою ментального здоров'я. І також щодо спорту, в нас є спортивна ком'юніті, і ми дуже часто теж проводимо різноманітні такі збори, збираємось на якісь марафони, забіги. Теж у нас є йога-марафон. І однією з таких напрямів нашої корпоративної соціальної відповідальності є тема екомобільності. І в нас є такий прокат велосипедів, які можуть використовувати і батьки з дітьми. І це теж дуже важливий такий компонент, тому що ми кажемо, що фізичне наше благополуччя і ментальне здоров'я, вони дуже тісно пов'язані, і без таких базового забезпечення твоїх якихось фізичних потреб, дуже складно говорити про далі прогрес в розвитку саме ментального здоров'я. Дякую, Марина. Крістіна, питання до вас. Колеги з бізнесу говорили про практику, таку активну і вже досить тривалу практику використання психотерапії на робочому місці, правильно так називати чи ні, скажіть. І взагалі, що ви розумієте з точки зору не бізнесу, а психотерапії, як це працює? Поєднання бізнесу, робочого місця, психотерапевта, оцих стосунків таких специфічних, як це коректно, правильно організовувати? Так, дякую. По-перше, хочу сказати, що Марина так класно розповідала, що я дуже радію такій корпоративній культурі. І з приводу питання про психотерапію, насправді, що робить корпоративний психолог, його наявність в компанії,
тут ми повинні розуміти, що у багатьох людей є до сих пір така стереотипна думка, що емоції заважають роботі. На прикладі спорту, коли ми думаємо, що заблокувавши або якось сконтролювавши емоції, ми навпаки дамо результати. Але парадокс в тому, що все працює навпаки. Контролювати емоції ми не можемо. Ми можемо контролювати тільки поведінку, а емоції з нами просто відбуваються. От вони з нами стаються, і як імпульс в нас вже провокується якась поведінка далі. І спираючись на цю думку, ми повинні розуміти, що будь-які люди, вони мають базові емоції, вони на щось реагують постійно, в них постійно є перероблення матеріалу зовнішнього, і тому дуже важливо, щоб це оброблялося за допомогою психотерапії. Як я ставлюся до своїх колег, до робочих ситуацій, це все провокує в мене дійсно дуже багато емоцій, які якраз, якщо я не буду обробляти, вони будуть йти в тіло, буде психосоматика, буде виснаження, втома, вигорання, як вже наслідок. Тому, якщо ми розуміємо цінність, навіщо нам психотерапія, ми вже підходимо до того, що дійсно багато компаній вже залучають корпоративних психологів або звертаються до зовнішніх джерел. Наприклад, от як в нас на розмові є B2B напрямок, і я знаю по собі, тому що ми проводимо багато вебінарів, таких лікбезів для співробітників, пояснюючи, що таке психотерапія, як вона працює. Я бачу, що насправді 30% співробітників далі дійсно звертаються за допомогою, і як мінімум 5 сесій вони ходять до терапевта. І що вони говорять по їх відгукам, з їх дозволу я можу сказати, що це про зниження стресу, про самоусвідомлення. Коли я розумію себе більше як особистість, я, в принципі, контролюю більше свою поведінку як робітник. В мене 100% будуть виникати якісь реакції на зовнішні події, але коли є безпечний простір, де я можу розповісти про ці емоції та, знову ж таки, продумати, на що саме я зреагував, це дійсно корисно для навіть результатів загальних компаній. І тут важливо розуміти, що це корисно не тільки для просто співробітників, а й для вищої ланки, для керівників, тому що якщо я надаю фідбек або просто бачу, як мої співробітники роблять якусь помилку, і в мене це викликає бурхливу реакцію, гнів, і я дуже емоційно так вже особисто контактую з людиною, то це вже порушення кордонів, і важливо також свій інструмент чистити, ходити, розповідати про себе, розповідати про робочі ситуації, і це дійсно повпливає на ваше спілкування як керівника зі своїми підлеглими, зі своїми співробітниками. Тому в цілому така цінність психотерапії, це дійсно загально впливає і на саму ціль бізнесу, і індивідуально на кожного робітника. Дякую, Крістіно. Ольга, питання до вас. Дуже хотіла б почути про таку всеукраїнську, я думаю, що про неї чули всі, але тим не менше зсередини почути про цю всеукраїнську таку програму підтримки ментального здоров'я «Ти як?», але з таким акцентом, з фокусом саме на взаємодію з бізнесом, на роль бізнесу в її реалізації. Як ви це бачите, де можна найефективніше побудувати цю взаємодію? Дякую за запитання. Перш за все, всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?», яка була ініційована першою леді України Оленою Зеленською, вона представляє собою живу екосистему, яка об'єднує в собі різні направлення, зокрема, це державні органи влади, регіональні органи влади, це експерти, це наукова спільнота, це неурядові партнери, громадські організації, ті, хто сьогодні нас підтримують і реалізують багато активностей. І великим вагомим сегментом цієї екосистеми є, звичайно, бізнеси. Чому? Тому що ми, напевно, десь, можливо, не звикли і не до кінця це усвідомлюємо, але ментальне здоров'я – це про економіку, в тому числі. Якщо додати трошечки, підкріплюючи цю тезу цифрами, то, до прикладу, Європейський Союз щороку витрачає $600 мільярдів на
лікування психічних розладів, що становить 5% валового продукту регіону. Тобто ми розуміємо масштаби. Сьогодні багато згадували про підтримку фізичного здоров'я. До прикладу, ментальні розлади підвищують на 42% можливість серцево-судинних захворювань, зокрема інфаркту, інсульту, що, звісно, за собою тягнуть проблеми з роботою, проблеми з трудоздатністю людей. Тому ментальне здоров'я, воно тісно пов'язано з фізичним і є частиною економіки, а це означає, що і обороноздатності нашої країни. Тому сьогодні Україна бореться і буде боротися за працездатність кожного українця. І як зараз програма реалізується серед бізнесів? Я думаю, що багато з вас, хто знає про бізнес-спільноту, також за ініціативою першої леді «Бізнес без бар'єрів» в рамках безбар'єрності, коли бізнеси підтримують не лише умови безбар'єрності на робочих місцях, а й стають такими провідниками змін в темі ментального здоров'я. Як ми вже сьогодні всі говорили, люди дуже багато часу проводять на роботі, і хто, як не бізнеси, є тими агентами змін, які можуть статися в суспільстві. Бо по факту вся тема ментального здоров'я на рівні держави – це велика соціальна трансформація, через яку ми зараз всі проходимо. Бо всі ми зараз з вами – це люди з досвідом війни, які ми цей досвід маємо якось адаптувати, пережити, випрацювати нові навички для того, щоб йти далі. І багато сьогодні говорять про посттравматичне зростання, але нам його проходити і зростати. Якщо говорити до більш практичних інструментів, які є сьогодні, як втілюється програма серед бізнесів, інструментів насправді дуже багато, і багато з них вже було озвучено тут. Це і онлайнові платформи, і офлайн, коли багато компаній сьогодні вводять вже до HR-відділів позиції психологів, психотерапевтів, де є реімбурсація за звернення до психолога в колективі. Зокрема, до нас звертаються багато бізнесів, яким ми організовуємо і тренінги, навчаємо фасилітаторів, для того, щоб знову ці люди, які можуть підтримати серед своїх в колективі, були занурені всередину колективу і там вже відпрацьовувались ці навички і практики низької інтенсивності. Бо ще раз наголошу на тому, що дуже часто, і ми про це говорили, сьогодні є певна стигматизація, вона вже трошечки йде з тенденцією до зменшення, коли люди не хочуть через певні упередження звертатися до психологів, але от такий місточок між тим, щоб наче просто поговорити зі співробітником, який пройшов навчання і став фасилітатором, і після цього звернутися до спеціаліста. І в цього є в дійсності великі результати, вже сьогодні ми їх бачимо. Також, зокрема, бізнеси сьогодні, це, знаєте, як великі агенти змін, і це не лише про те, що так має бути, це про усвідомлений бізнес. Сьогодні дуже багато всі говорять про усвідомленість життя, усвідомлення своїх емоцій, почуттів, того, що ми робимо. І коли бізнеси впроваджують ментальне здоров'я як вже культуру, вже якісь певні соціальні норми і роблять це абсолютно усвідомлено, тут відчуваєш підтримку і віру в те, що ми в дійсності рухаємося в правильному напрямку. Дякую. Дуже приємно і важливо це чути на рівні держави, про усвідомлений бізнес, усвідомлені практики. Дякую. І в нас ще з вами залишається буквально хвилиночок 5. Я б хотіла від кожної з вас почути таку коротку одну або декілька порад для компаній, HR-ів або власників, або керівників компаній, які власне, тільки починають думати про те, щоб мати якісь практики. Не у всіх є на це великі бюджети, не всі мають досвід і мають спеціалістів, які можуть цим фокусно займатися. Але от критично, на що важливо звертати увагу, і що б ви порадили практично на кожному рівні будь-якої організації, що важливо? Так, будь-якому. Чуєте мене, так? О, Так. так, супер. З чого? Як ми сьогодні вже згадували неодноразово, я думаю, що база – це саме корпоративна культура компанії. Якщо на рівні компанії говорять про mental health, відбувається внутрішня комунікація, трансляція назовні позиції компанії. Якщо кажуть, що mental health – це абсолютно нормальна тема, що це нормально звертатись до психолога, психотерапевта, і це вже це невід'ємна частина вже нашого
вашого життя це така база вже сформована, тоді мені здається, що це вже 50% успіху. Далі дуже важливо залучати саме лідерів, щоб лідери транслювали, що це норма. Так само, якщо ми там one-to-one мітинг, наприклад, і твій тімлід не каже тобі, що так, мені здається, що щось з тобою не так, звернись до психолога чи психотерапевта. А коли він, наприклад, своїм же прикладом транслює, що от я думаю, що мені варто там покращити своє здоров'я, або там я візьму відпустку, або от як в нас дуже часто буває, в нас є передбачені 5 днів протягом року, які ти можеш взяти на покращення саме ментального здоров'я. І про це говорять відкрито. Кажуть, я от завтра, я відпочив, мені треба от відновити свої сили. Так само норма, коли тобі там твій керівник каже, зараз, поки там, так як у нас гібридний формат роботи, і можна поставити там на паузу посеред дня цю роботу і зайнятися якимись своїми справами, а потім продовжити. Відкрито абсолютно там кажуть наші керівники, я поїду зараз за дитиною в садок, тому ми завершуємо цей мітинг. І ти розумієш, ага, так це норма, так можна, це все транслюється, і ти вже підсвідомо, але розумієш, що я можу теж йти абсолютно цим шляхом. Також хочу сказати про тренінги, це насправді важливий момент. Звичайно, не всі тренінги можуть бути ефективними, але тим не менш про це варто говорити. І це теж має бути такою невід'ємною складовою на щорічній основі, на щорічній такій. Це базова така тема. І тренінги і для лідерів команд, і тренінги для працівників щодо культури, щодо work-life balance, щодо ментального здоров'я, крос-культурної комунікації і все, що з цим пов'язано. Тренінги з різноманітності, інклюзивності. І що ще важливо, важливо проводити якісь, мабуть, активності і онлайн, і офлайн, такі більш неформальні, і відходити від теми такого, як це, не знаю, як сказати правильно українською, але коли ми знаємо, що от у нас є ціль, і ми маємо зробити все, розбитись, але зробити, її досягти на всі 100%. Потрібно говорити про те, що помилятись – це теж ок, і важливо відпочивати, тому що ти не можеш бути ефективним, ти не можеш бути інноваційним, якщо ти не маєш на то ресурсу. Тому це теж важливо транслювати. Дякую, Марина. Я можу продовжити, тому що якраз дуже відгукується про рольові моделі лідерів. Я теж хотіла про це сказати, тому що якщо лідер цього не транслює, воно далі не піде і не буде працювати. Незалежно від того, скільки людей в команді. Це 2 або це 302. Якщо лідер сидить зранку до ночі в офісі, кожного дня в офісі, це не запрацює, а люди, наприклад, віддалено, знову ж таки, це не запрацює. Лідер є рольовою моделлю, його приклад наслідують, і люди, відповідно, будуть себе поводити так само. Це такі, знаєте, як це українське слово, не знаю, внегласне правила в компанії. Знову ж таки, сьогодні говорили про цінності. Також хотіла би сказати, що насправді у мене є в житті зараз декілька принципів. Перше – це не треба рятувати, якщо тебе про це не просять. Тому що воно може спрацювати якраз таки навпаки. Ти можеш зробити гірше. Тому, якщо ми хочемо допомогти нашим співробітникам, якщо ми хочемо їх родинам допомогти, відповідь же вона на поверхні. Давайте їх спитаємо, що саме їм допоможе, і не будемо придумувати якусь там космічну програму підтримки, яка може просто не спрацювати, тому що людям потрібно щось інше. Дійсно, комусь потрібен 1 день або 5 днів на рік. Ми теж про це зараз думаємо, зробити такі дні, коли можна це перепочити. Тому давайте людей спитаємо, і вони вам розкажуть краще, і не забувати про себе. Тому що ми є лідерами. Наприклад, у мене там трьохзначна роль. Я є співробітницею, я є HR-ом, і я є керівницею, лідеркою.
Як співробітниця я хочу попіклуватися про себе, мені це важливо. Як керівниця я розумію, що у мене ще є команда, тому мені важливо бути в ресурсі і транслювати це на команду і допомогти їм, якщо у них вигорання або якось вони себе не ок почувають. Я пам'ятаю, один раз я сказала: дівчата, у нас в цю п'ятницю у всіх вихідний. На мене подивилися і сказали: як? Я кажу: ось так, у нас в п'ятницю я так вирішила. Все, ми відпочиваємо. Це було дуже дивно. Потім я пішла далі, я не зупинилася, і тепер я кажу: один раз на місяць, щоб не дуже стресануть людей, один раз на місяць ви обираєте собі день, коли ви відпочиваєте. В смислі? Як? І ось такими активностями вони розуміють, що я це підтримую, і вони хочуть це спробувати. Іноді, це треба зробити прямо дуже наполегливо, тому що, знову ж таки, трудоголік нікуди не дівається і не спить, але і не забути про себе. Тому що якщо ми не в ресурсі, люди, це ж енергообмін, і це дорога з двостороннім рухом. Дякую. Буквально по 30 секунд. Основне. Буквально коротко, до прикладу, з практичної сторони. Сьогодні кожне міністерство має свій пріоритетний проєкт в межах реалізації всеукраїнської програми. І, зокрема, в межах реалізації цього пріоритетного проєкту ми разом з Мінекономіки розробили застосунок BetterMe. Я думаю, що, можливо, хтось з ним знайомий. Він дає можливість зробити певні чекапи на робочому місці стосовно ментального здоров'я, і це вже є помічним. Тому це, якщо з практичної такої точки зору, якщо з більш внутрішньої, скажімо так, то те, про що ми сьогодні говорили, пам'ятати про себе. Мені здається, це настільки проста, але настільки помічна річ. Неважливо, ти співробітник чи керівник, звичайно, все починається з керівників, ми на них орієнтуємося, ми на них дивимося, ми беремо приклад і рухаємося в цьому напрямку. Але пам'ятати, що та сила любові до себе, вона здатна нас підтримати, допомогти, надати той ресурс, а якщо ми її відчуваємо, то ми тоді знаємо, що нам потрібно. Де зупинитися, де зробити паузу, де допомогти іншому, і це підтримає нас. Тобто більше трошечки дбати про себе. Так, і буквально трошечки скажу від себе, як психологиня, мені здається, основні 3 проблеми, від яких страждають, в принципі, співробітники. Перше, це те, що ми сьогодні проговорили, межа між роботою і відпочинком. Тобто, дійсно, керівник повинен за цим від себе слідкувати. Ніхто не повинен писати ввечері в робочих чатах, на вихідних і таке інше. Друге, це нереалістичні дедлайни, коли дійсно немає пріоритетності, що треба робити в першу чергу, що в другу, просто все навалюється одразу. І третє, це немає фідбеку. Я, як людина, хочу бути почутою, хочу бути побаченою. Коли мене не помічають, я дійсно втрачаю мотивацію, це мене просто дезморалить і дуже впливає на мою ефективність. Фідбек повинен бути обов'язково миттєвим, не оціночним, а з контекстом, не емоційним. І я думаю, що тут важливо сказати, що метод гамбургеру, він вже застарілий. Не треба казати спочатку хороше, потім погане, потім хороше. Скажіть щиро від себе в контексті, що людина зробила, як ви це відчули, як ви це побачили, і які наслідки у цього. Це буде набагато ефективніше. Дякую, колеги. Дякую за ваш час, за деталі, за ваші розповіді, людяність і, основне, за свідомість. Дякую.